В Ужгороді виявили ще 6 підозрів на штам дельта. Біоматеріал хворих направили в європейські лабораторії. У більшості є в анамнезі подорожі в Російську Федерацію. На основі біоматеріалу цих хворих уже проведено попередні молекулярно-генетичні дослідження на базі референтної лабораторії в місті Київ. За результатами цих досліджень виявлено мутації коронавірусу. За результатами цих досліджень виявлено мутації SARS, дельта B1617.2. Проте, за інформацією Центру громадського здоров'я, ці дослідження потребують додаткового проведення секвенування, тобто додаткових методів дослідження для того, щоб сказати, що це точно та дельта, вірус, який циркулює в країнах, про які всі ми з вами говоримо. І так як віруси здатні до швидкої мутації, до циркуляції, швидкого поширення, такі дослідження проводяться постійно, тривають і наразі. Тому для того, щоб сказати, що це точно дельта, ми очікуємо наразі результати секвенування. Ми маємо на сьогоднішній день два підтверджені випадки дельта за результатами секвенування, які проведені були в європейській лабораторії. І наразі маємо 5 зразків результатів з мутованим штамом дельта, які в роботі, і один зразок, в якому штам, мутований штам не було виявлено, проте він також потребує додаткових досліджень. Тобто наразі маємо загалом 6 зразків.